З 1 квітня в Івано-Франківську запрацює нова муніципальна інспекція з благоустрою. Працівники цього комунального підприємства будуть носити біло-зелену форму та пересуватися на велосипедах і скутерах. Головним завданням інспекторів є контроль за санітарним станом міста, ситуацією з МАФами, вивісками, розкопками на вулицях та стихійною торгівлею. Для нас на сьогоднішній день головне, щоб дані інспектори набрати тих людей, які дійсно захочуть, ну що, не просто працювати, отримувати заробітну плату, так, а люди, які захочуть навести в місті порядок. Оце є головна мета зараз нашого формування цього штату. Ми виготовляємо такі пам'ятки для кожного інспектора, щоб він просто знав, за що він відповідає, його обов'язки, тобто, які бувають заходи, як він повинен себе поводити. Тобто повністю вся нормативна база, вся вибірка, вона готується в такому доступному вигляді. У ефективності нової інспекції з благоустрою переконаний міський голова Руслан Марцінків. Адже основний принцип, за яким працюватиме інспекція – порушив, отже будеш відповідати. Вірю в те, що спільними зусиллями ми все-таки наведемо порядок. Створимо також, планується створити відповідний електронний сайт, де на ньому будуть всі протоколи оприлюднюватися цієї інспекції. У плані також створення карти розкопок в місті. Ви знаєте, що попередня інспекція займалася розкопками в місті, карти мафів, карти прибирання тощо. У новій інспекції з благоустрою працюватимуть 15 чоловік. Пріоритет у відборі інспекторів будуть надавати молодим людям з юридичною освітою. Відомо, що на працівників муніципальної інспекції чекатиме заробітна плата у розмірі 5 тисяч гривень.